Тетя дала коснятинку, да, моему хлопчику, да. Маленькому, спасибо. Подиви-ка на коснятинка, да? Мамина радость. Він самий маленький, все внимание тільки йому. Да? Да. Альома, Кокос, Ріц, Рікса рівнують, що мама внимание уділяє маленькому хлопчику. І всі виросли на цьому дивані, тільки пледи мінялися у нас. У нас кожна маленька собачка росла на цьому дивані на терасі. Тільки пледи міняються. Да, мамина. Іди, мамин хлопчик. Йому 3 місяці, да. Я маленький хлопчик мамин. Да. Зараз поїм, потім поїм каску, да. Каську поїм, а потім буду шпатульки. Мамин зайчик. Мамочки, время от времени забуває тебе звати. Ім'я тобі, ти такий мій хальосій. Як я їх? Ти один гостиком мотиляв такий, да, вкуснятинка. Да, Вовка, ти бачиш, як він їсть? Бач? Мамина радость, да. І хвостиком мотиль. Отак. Отак ми й ростемо, да? Отак ми й ростемо. Мамин хлопчик розумний. Мамина ластечка. Він знає, це вкуснятинка для зубок малецьких. Да, тетя дала вкуснятинку. Такий вечір у нас сьогодні, мої хорошенькі. Всім тихого, мирного вечора. Спокійного. Да, зайчик. Ти таке, братики твої виглядають. І він зараз, ви розумієте, він знає, це вкуснятинка. Вже не мамі руки гризти, а ось цю косточку. А братики там, ой, здуть тебе. О, мамин. Такий мій хороший хлопчик. Да, ласточка моя. Мамин любимка. Ви всі мої любимки, але ти поки маленький, поки все внимання тобі, так? Да, зайчик мій. Ой, Їля, мама йде теж переділиться. От скажи, що не знаєш, як сідати? А, зіграти хоче. Ах ти ледастю. Ліг та й льоже їсиш, да? Давай, Їля, мамин. Ти все взяли. На, тобі передали ігрушечку, на. А ну. І ось палочки, ну завтра вже дам ці палочки. Це маму какую, хакажу кокосику. Все, тобі ігрушку передали, да? Мамина ти маленька. Кокосик, нельзя, не балуйся. Все, вже не інтересує ігрушка, є косточка. І ще передали які вкусняшки йому. Кощавчик мамин. Мамин кощавчик, да? Мамин кощавчик. Картошечку ставив у мікроволновку, Вовка. А от в тарілочці ставив мікроволновку, синок. Є? Вовулька. Став картошечку у мікроволновку, он холодець і шуба, синок. Зараз я заходжу. Всіх треба покормити. І всіх треба покормити. Мама з Януською поїхали в гості, а ми з Вовулькою на хазяйстві. Да, Вовка? Га? Да. Поставив, синок? Да. Молодець. Всіх треба кормити, да, манюнька мамина? Он, то бачите, як він хоче ігрушками гратися. І м'ячі купили, все. А ще 2 вкусняшки в нього є на завтра. Мамин. І зайчик, дивіться, він приклав лапу, ви розумієте? Мама забуває, що ти у мене Аргося маленький. Дивіться, до косточка. Все коло нас, да? Аргоська. Я забуваю, як тебе звати. У тебе ім'я таке красиве. Арго, да? Аргоська? Аргося мамина. Мамина радость. Все не відходя від каси. Да, братики скучають за тобою. До косточка, там все коло нього, то ігрушечка. Так що, мій Аргося, ось 3 місяці моєму синочку. Он, бачите, лисявчик мамин. Один глазик, бачите, темненький, другий беленький. Мамина радость, да? Так, одні розочки тут, корзиночка одна тут, шарики вже здуваються. Рози, подивіться, ще як новенькі, як свіженькі, подивіться, га? Красавиці мої. Ну і одна полочка у мене тут, а то все на дачі. Подаруночок від Віолетти. Так що, а шарики вже здуваються потихесенько. Це Анюськин букетик маминої дочі. Це Сашонькин букетик. Дивіться, він завтра сніму пленочку з нього. Красавчик. На дворі. От що значить на дворі такого водички. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, мої хорошенькі, Аргошу покормили. Собачок покормили. Мама з Януцькою в гостях. Ми з братом на хазяйстві. Да, синок? Да. Картошечка гріється. Холодчик є. Шуба є. Іду, зараз я всіх накормила, зараз накормлю Вовульку і вже піду
кинула Вовкині віщі в машинку і піду свої кидати, да, Сінулька? Так? Да. Да? Да. Так що всім хорошого вечора, позитивного настрою, да, бабулечка? Да. Щоб поїмо долягатись петульки, да. Ми не виспались, да, з тобою ту ніч? Так. Да. Так, да, мій зайчик. Зубки не болять? Да. Зажили вже? Так. Да. От що значить, доктор хороший. Не болять взагалі шви, ондо, і ниточка така розсасуюча, і вона вже, наверное, розсосалась. Не болить нічого, синок, так? Mm-hmm. Да? І не напухло нічого, так? Mm-hmm. Да? І по чуть-чуть можна вже курити, доктор, mm-hmm. Да, ще по одній штучці. Mm-hmm. Це в нас проблема, так, да, зайчик? Mm-hmm. І ти небагато куриш, так, да, синок? Так що всім тихо і мирної ночки. Подивіться на цю хитрульку. У нас воздушна тривога опять. Хлюпочка мій, дивіться, ось поїля. Спи, мами, рідненький, давай. Лягай, мій рідний. Ой, як уже це все надоїло, Господи, Боже мій. Давай, спалю, мамин. Мамин. Собачки мої всі поховалися на городі. Нема нікого. Ой, Господи. Все, все, мамки, давай. Все, рези, рези, не ручку, мамі, а це давай. Да, да, мій зайчик. Тобі подарили лясечку, да. Да, болівнуська. Ти моя болівнуська, да. Дивіться, яке, га? От скажіть, ну все. Все, мамин, мама не піде з вами митися. Вовку покормила, тебе вже покормила, да? Всіх покормила, сама не йдуся. Не йду в хату, тривога ця. Ой, Господи. Господи, Боже мій, щоб це було тихо. Спи, мій хлопчик, давай. Давай, мій зайчик. Мамин, ласточка. Мамин, хлопчик. Він малесенький, мама. Мулька, давай, давай. Мамі, зайчик, да, спаля. Спи, мій зайчик, спи. Спи. Так, кокосик теж прийшов на терасу, сів, а Гром, Річ, Рікса втекли туди до Ані, під віконечко, там дерево є, вони там сідають. Зараз тривоги, вони всі на терасі в мене. Да, кокосика, мамина. Мамин. Це та собацька, колись сказали, що помните, що повезли в клініку, і сказали, що діда, мам, іди. Ну, іди, зайчик, мам, давай. Давай, мамі, давай. Давай, мамочки, іди сюди, іди. Іди, мій рідненький. Мої рідні, іди до мами, давай. Ну іди, іди, мамочки, іди. Іди, мій хлопчик, давай. Іди, мамі, давай. Рідний мій такий. Помните, коли ми його возили в больницю, мені сказали, забирайте його, тому що він не виживе. Ось братик, да, да, грається. Мамині, мамині, да. Ви дружні у мене. Ви всі дружні. А кокосик. Мамочкин, рідненький такий, да, да, ти мамин, мамин, зайчик. А Гром, Річ, Рікса йдуть під Ані на вікно. Тільки у нас воздушно, вони тікають під вікно або на терасу, ну зараз не прийшли. Прийшов, дивіться, мамин, рідні ви мої, да, мамин. Ми коли нам його помните, який він малесенький був, нам сказали, ви його віддайте, він не виживе. А ось що, мамочкин, зайчик. Де? І він і коло мами, терасу мела хазяйка. Давай, да. І він і коло мами. Коло мами все, да? Да, мій хлопчик. Братик спить. Спокійної ночки. Ну, йди, ти лягай, мамі, на ручки. Ну, лягай. Мій ріднесенький, давай. От тако лягай. Ну, давай, куди йдесь? Давай, мамушкин. Мамина радость. Мамина радость, да. Мамині ви дітки. Мої ви діточки, да. Так, мої хорошенькі, ця манюнечка вийде заснув. Кокосик пішов в будку, а Гром, Річ і Рікса, вони оце тільки воздушно, тільки починає одіти, у нас сильно чути, вони йдуть під Аніне вікно. У мене під Аніним вікном, ото коли перший день війни, коли були ті взриви, у нас дом дав тріщину, і у нас ж пристройка ця велика є, вона нічого нема, і воно теж прям присіло, дав тріщину хорошо, і там є дерево. І дерево прям такого нового голочку, знаєте, таке як куточок, ото називається, уголок, тупічок. І вони лягають втроєм під то дерево, крутяться бідні калачком. І не можу, кажу, на терасу, кокосик прийшов, але сразу пішов у будку, а потім пішов до них. Ну, я вийшла, вони всі втроєм там, бідняшки мої. Ой, Вовка поїв, собачок покормила, мама з Ануською уїхали в гості, будуть завтра. Тож йду помиюся, і всім тихої, мирної, спокійної ночки. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, я щось даже їсти не хочу. Не знаю, прямо от не хочу їсточки. Щось так воно, знаєте, якось состояння, нестояння. Но ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Ми повинні думати завжди тільки про хороше, тому що
Ой, подивилася Ніколаєві взриви. Бідні люди, Боже мій. Бережи нас, Боже. Так що, мої хорошенькі, я вам всім бажаю тихої, мирної, спокійної ночки. Обніваю вас, цілую. Сюбатик покормила, вовулька поїв. А я, ви знаєте, от вийшла з душа, кинула одну стірку, потім кину другу стірку. Їхала думка, хотіла спати, вже і сна нема. Ми вам бажаємо, Шовка, спокійної ночки. Спокійної ночки, так. Спокійної ночки, сладких снов, мирної ночки. Я вас всіх дуже люблю, обнімаю. І найпрекраснішої ночки сна вам бажаю. Вовулька, я з тобою спати. Ні, не за себе. Чого? От вам. Я хочу з тобою. Не надо за мною. Чого? Я храплю. Храплю? Ти храпиш? Носос. Моє сонечко. Ви знаєте, як я його люблю? От він для мене завжди буде маленька дитина. Завтра грошки дасиш. Звісно, дам. Он, пожалуйста, завтра грошки дасиш. А, звісно, дам. А кому ж я дам? Тобі, синок. А кому ж я дам? Звісно, тобі. Я ж тебе люблю. Я тебе дуже. Я ти мій братик любимий. Понятно. Я тебе дуже-дуже люблю, синок. Правда. От він у мене, синок, от це моя дитинка. Ви розумієте, я наскільки люблю. А що, все дійство у мене з Вовулькою. Дівчата з хлопцями на свідання, а мама каже, хочеш школу піти? Бери Вовку з собою, да? Ну він був такий спокійний, йому печення купили, пачку. Він собі сидів у коляски їв. Так що, мої любі, так що, з тобою можна лягти? Ні. Я кажу, я хроплю, ну хорошо. Іду я до себе, спокійної вам ночки. Мої хорошенькі. Іду я покори. Іди, іди, синок, покори. Іди, покори, вигна мене, каже, я хроплю. Чуєте, що каже? Ой, Вовулька мій, Вовулька. Красотулька моя. Слухайте, зараз гостей повна хата. Мама, Анечка, Вовка, представте. А потім в одну секунду візьмуть всі і уїдуть. Представляєте? Останусь я ще батьками, а що робити? Так що, мої любі, я вам всім бажаю тихої, мирної, сладенької ночки. Я вже то, зараз у мене одна стірка достірується. Я ще кину отдельно розовий костюм. О, о, Льома вийшов уже, вийшли вже на подвір'я, мої хорошенькі, граться. Я вам всім бажаю тихої, мирної ночки, сладеньких снов. Ой, якщо вдруг вам скучно, заходьте на канал Базарінку. Боже, у мене так обруч сіяє, це вообще, ой, круто. Вообще, це Олександра мені подарила, кстати. Він дуже крутий, дівчатки. Я не замічала, що він так блистить. Я ж вообще, як та ворона, знаєте, циган-пакет. Я люблю, щоб все блистіло. Сладкої ночки.